Запоріжців хвилює реформа освіти і проблема безпритульних тварин. Деякі містяни пропонують цікаві дорожні рішення. Хтось виступає за проведення масових заходів навесні, про народовладдя на сайті електронних петицій. До Запорізької міськради розповість Маргарита Безбородова. Для запоріжців давно розробили інструмент безпосередньої демократії, яким вони радо користуються – сайт електронних петицій Запорізької міськради. Для того, щоб депутати розглянули проєкт рішення, запропонований містянами, він має набрати не менш ніж 750 голосів за 60 днів. До цієї цифри наблизилися дві петиції. В одній з них небайдужі до долі безпритульних собак та котів запоріжці вимагають створити так звану зоополіцію. Служба має займатися відловом тварин, контролем над неблагонадійними господарями котиків та собак і проведенням профілактичної роботи з населенням щодо відповідального ставлення до тварин. Петиція вже набрала 628 голосів, збір підписів триває. Запоріжці також вимагають не закривати початкову школу гімназії номер 45. Багатьох батьків реформа середньої освіти не влаштовує, і вони не готові переводити своїх дітей до інших шкіл. До того ж, без роботи, за словами авторів петиції, залишаться професіонали з багаторічним досвідом, майстерні педагоги. 628 мешканців міста своїми підписами підтримали вимогу стурбованих батьків. На розгляд депутатів Запорізької міськради вже потрапила петиція про проведення марафону у квітні. Мовляв, тисячі бігунів так і чекають нагоди приїхати позмагатися саме у Запоріжжі. Також містяни запропонували відновити дорогу через урочище Вирва. Автори петиції вважають, що нова дорога допоможе швидко і без об'їзду добиратися з Бабурки до правого берега. А ще на сайті електронних петицій виникло епічне протистояння. З'явилася вимога про заборону двох політичних партій – опозиційної платформи «За життя» та партії «Шарія». Громадяни вважають діяльність партій антиукраїнською та небезпечною для держави і вимагають від депутатів міськради звернутися до Міністерства юстиції України для заборони зазначених партій. Поки що свої підписи під такою ініціативою поставили 611 містян. З'явилася і протилежна думка. Автор петиції закликав депутатів не підтримувати заборону політичних партій. Свою позицію аргументував тим, що дословно виступає не за білих або червоних, а за справедливість. І взагалі петиція була оприлюднена з порушеннями. Поки що таку пропозицію підтримали лише двоє осіб. Загалом на те, щоб подібні звернення були розглянуті депутатами міськради, на сесії петиція має набрати не менш ніж 750 голосів. Щоправда, розглянута і втілена в життя – це не одне й те саме. Адже то коштів бракує, то повноважень. Втім, це гарний спосіб хоча б привернути увагу до цієї чи іншої проблеми.